Нагадаю трошки історію. У лютому 2023 року Міністерство внутрішніх справ розпочало формування добровольчих штурмових бригад «Гвардія наступу». Слава Україні! Хочу сказати такі слова, що сьогодні твориться історія. Історія на полях бою, історія тут, в центрі України, в серці України, на Хрещатику. Шляхом випуску цієї марки, яка символізує незламність духу українського народу і готовність всіх бригад, які готуються до наступу, відвоювати своє. Завжди так було, що на марках відповідаються якісь знаменні дати, періоди історії, постаті. І одним із них є такий герой України, гвардієць, який мужньо виконує досі задачі із захисту наших територій на одному із напрямків України. У нас за останній рік випущено вже чимало марок в Україні, які символізують ключові етапи нашої боротьби, нашого опору і, зокрема, ключових, скажімо так, постатей, бійців, які наближають цю перемогу. І, звичайно, це приємно, тому що багато героїв гвардії, Національної гвардії, наприклад, більше 5 тисяч нагороджені державними нагородами, 37 – це безпосередньо герої України. І дуже багато цих бійців, вони не публічні, досить, скажімо так, бувають, не можуть, не хочуть розповідати про якісь свої подвиги. Проте навіть таким чином, шляхом якогось відзначення їх у книгах, шляхом випущення марок, ми можемо обговорити, відзначати або самих бійців, або конкретно підрозділ, який відзначився в боротьбі за нашу незалежність. Де вільне місце є, просто.